Гомінгами, високо до небес, бо сьогодні день великий, з мертвих Божий Син воскрес. Дзвонять дзвони в храмах Божих, чудо із усіх чудес, вже співають хором люд, радісно Христос воскрес. Великоднє святе, радість для усіх, бо сьогодні Христос здійснив найбільше чудо, воскрес із мертвих і дарував нам життя. Все довкола сповняється радістю, оживає. Всі люди усміхнені, вітають одне одного і, ділячись свяченим яйцем, складають святкові побажання. У цей день стаються і маленькі чуда. Так сталося в моєму великодньому кошечку. Несподівано між собою заговорили свячені страви. Не вірите? Ось, послухайте. Хтось тисне щохвилин, гляджує рук жені. Дітей повсенька спина, болить же правий бік. Гей, хто тут? Озовися. Навіщо все тріщить? Ти чуєш? Піднімися, не можеш вистачати. Вони є біля мене у цей святковий день. Це я, яйце свячене, ти стисни на чопень. То шибка, друже милий, а бабіч розляглась, спить, бач, як знахабніла. А вам до того зась, я хочу спати і нічого мене будити. Тепер уже вільніше, ти більше не такий. І вигляд веселіший. Ти добрий, хоч гіркий. Що це такого мають, мені не дивина. Зате всі поважають, коли прийде весна. Сьогодні свято Пасха, я незамінний тут. Який смачний є з м'ясом. Хвалько ти шалапут, смачніша за усіх на світі я. Мене їдять і діти, і вся людська сім'я. Червоні в мене щоки, беруся на довбоки. Ширше коло танцює ковбаса. Я теж потрібний людям, їм ситості даю. Мене і в стравах люблять, і хворі з медом п'ють. Без мене свято Пасха не може обійтись. Та що там говорити? Важливіше тут я. Без мене весь святитий до церкви не підуть. Я голова над вами, мій ріст де здавнини. Шанують нас віками і святі щовесни. Та й Пасхою Великдень звуть люди на землі. Тоді і день великий, як Пасха на столі. До того ж я багата, родзинками і медком. Їдять мене на свято із м'ясом, з молоком. Я теж свячений, як усі ви, лист церкви принесли. На двері хоч не вчена, малюю я хрести. Я писанка-красуня, вся в рисках і квітках. Красу митців несу я, їх славлячи в віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоб моїм убранством тішалися малі. Краса, любов всі трублять. Мене всі люблять, без всяких там прикрас. Я без мене свято Пасхи не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає. В цій писанці українська душевна глибина, жива блакить барвінку і плода весни краса. Вже хвалитися доволі, чи смачні ви є без солі. Українці тим багаті, що хлібці є в кожній хаті. О, знати ми повинні ціну собі і всім. Любов, як ту святиню, не всім у кожен дім. Великий день сьогодні, зібрав всіх разом нас. Тож дбаймо, щоб Христовий вогонь в серцях не згас. Поважною ходою усе святковий час, священою водою кропили йде до нас. Маю праці я багато, на Великдень саме свято. В кожен кошик заглядаю і таке ось промовляю. Мир хай буде вам сьогодні, бо це свято великоднє. Чудо сталося з чудес, це ж для нас Христос воскрес. Добрий день вам, бачу вас тут так багато. Я жовтаве,
бо й велике нині свято, я пухнастик, кучеряве, недаремно був мій труд. Прискакало я до вас, посвяткуєм з вами тут. Христос воскрес, співає вся природа, величний гімн полинув до небес. Хоч він помер з любові до народа, із гробу встав у величі воскрес. Христос воскрес, яка велична днина, яка любов і ласка і краса. Віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес, радійте нині діти, сповнилось найбільшої чудес. Пропала тьма і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес. Thank you.